Вітаю, шановні глядачі, з вами Максим Осовський. Зараз я перебуваю в парку Шевченка у Києві. Тут сьогодні буде відбуватися кліматичний марш. Поки що, бачите, активісти збираються. І як бачите, незважаючи на дуже погану погоду, зараз у Києві йде дощ. Зібралося багато активістів. Дівчата такі, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Тому що треба змінити систему, а не клімат. Є проблема з тим, тому що глобальне потепління, а ми представляємо Морква Клаб, це об'єднання вегетаріанців, точніше веганів. Бачите, в нас напис «Бути веганом – це екологічно». Так, ви взагалі не їсте м'ясо? Взагалі не їм м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти. Але ж це корисно. Ні. А вам поясніть чому? Це вам пояснить будь-який лікар, який свідомий лікар, і такі є. І є багато людей, багато статей, багато експериментів ще з минулого століття, які доводять, що м'ясо не є корисним і зовсім не є джерелом білку. І ви стверджуєте, що якщо ми не будемо їсти м'ясо, то ми збережемо планету? Звичайно, тому що животноводство витрачає дуже-дуже багато ресурсів. Води дуже багато, це 15 тисяч літрів, на секундочку, в рік. Потім, що ще витрачається? Мільярди, так. 50% викидів парникових газів та також використання землі, великих територій, велика проблема з відходами від тваринництва. Також вирубка лісів для вирощування різних рослин для накорму. Дякую. Як вас звати? В'ячеслав. А вас як звати? Юля. Дуже приємно. Дякую. Ось дівчата, хлопці, вони не їдять м'ясо. Я дуже люблю м'ясо. Я не знаю, як від нього без нього жити. Як від нього відмовитись. Так. Стартує з парку Шевченка, будемо йти на Хрещатик, там буде ще якийсь перформанс. Ну там А можна? Доброго дня. А що це у вас за плакат? Хто може розказати? Добрий день. Ми хочемо показати вплив тваринництва на екологію. Тобто ось є гамбургер, кінцевий продукт. Для виготовлення одного гамбургеру потрібно 3000 літрів води. Це еквівалент приймати душ 2 місяці. І цей же один гамбургер викидає в повітря 3-5 кілограми СО2. Це еквівалент 1 літра спаленого палива або 5 кілометрів в середньому для машини. Ну це, я так розумію, 3000 літрів – це щоб вирости тварину? Так, вирости корм для тварини спочатку, потім саму тварину, потім також вода йде для бою, тобто в цьому циклі. Також справа в тому, що щоб виростити корм для тварини, потрібно дуже багато води і землі. І тут фішка в тому йде, що 90% всього корисного, всієї користі рослинної їжі просто йде в нікуди, якщо пропускати її через тварину. Ліса тобто, також, да, вирубають ліса для під пастбища, для того, щоб скот, вигулювати, пастбища, і для того, щоб засіювати ці землі потім. Але ж багато людей люблять м'ясо. Чому вони люблять м'ясо? Я навіть не знаю, це багато людей також люблять випити, наприклад, алкоголь. Це ж не означає, що це потрібно дійсно, що це потреба організму. Справа в тому, що в даному випадку, мабуть, любов до м'яса – це якийсь конформізм, тобто
навіювання з самого дитинства під тиском авторитетів і суспільства. Якби у дітей, мабуть, був вибір, ну, дійсно, їсти м'ясо або не їсти, якби їм давали всю правду, правдиву інформацію і вибір альтернативи, то, я думаю, багато хто б з самого дитинства ну, вибрав би ненасильницький спосіб життя. А чим можна, ось, по-вашому, замінити м'ясо? Ось, там же є білки, там є корисні речовини. Бобові, зернові, дуже багато альтернатив, особливо зараз. В цьому проблеми взагалі немає. Тобто, білки дуже, ну, білки заміняються в основному бобовими, вітаміни в овочах, фруктах. Тобто, можна спокійно. Зараз в наш час особливо в цьому, ну, немає такої, в м'ясі взагалі немає необхідності. Дякую, як вас звати? Сергій. А ви не їсте м'ясо? Не їм. Давно? 2 роки. І як вам краще стало? Ну, я вже забув, що таке проблеми зі здоров'ям, чесно кажучи. Ну, я чесно, я не пам'ятаю, коли мене останній раз там болів шлунок або взагалі нудило. Ну, немає ніяких там упадків сил. Тобто, взагалі все супер. Дякую. Не відчуваю в ньому потребу. Дякую. Будь ласка. Ось хлопець 2 роки вже не їсть м'яса. Говорить, що навіть не хворіє. Треба спробувати. Прошу до слова Юлію Маклюк, координатора 350-ТОР в районі Східна Європа, Кавказ і Центральна Азія. Будь ласка. Ребята, я работаю в организации 350.org, которая помогает организовывать такие марши по всему миру. И я хочу сказать буквально несколько цифр. Сегодня, в этот день, по всему миру, знаете, сколько таких маршей проходит? 2000 маршей! В 175 странах мира! И все люди, которые сегодня, в этот момент, стоят, как и мы, и идут по улицам, все они объединены одной целью, такой же, как и у нас, чтобы изменить систему, а не климат. А теперь еще немного приятных фактов. Я работаю в нашем регионе, на постсоветском пространстве. И знаете что? Знаете, какая страна самая активная в организации климатических маршей в этом году? Это мы, это Украина. Мы молодцы. Спасибо вам большое. Я имею честь, огромную честь работать с такими людьми, как вы, с климатическими активистами во многих странах. И за последние годы я и мои коллеги увидели, что действительно ситуация кардинально меняется в лучшую сторону. Мы видим людей, огромное количество новых людей, которые организовывают информационные и образовательные мероприятия по всему миру. И в наших странах также. Мы видим людей, которые строят возобновляемую энергетику в своих городах. Солнечные коллекторы, велогенераторы, другие разные установки. И мы видим огромное количество людей, которые становятся политически активными. Не только действуют на уровне своего образа жизни, но и изменяют систему в своих районах, в своих городах и даже в стране. Поэтому у меня один месседж для вас. Все классно, и изменения к лучшему не остановить. А теперь давайте вместе прокричим наш лозунг, нашу кричалку. Я скажу первую часть, а вы вторую. Хорошо, только все вместе. По-украински. Змени систему! Змени систему! Змени систему! Дякую!